На Київщині тим часом викрили шахрайку, яка обіцяла за великі кошти повернути людей з полону. Усім знайомим вона розповідала, що займається обміном військовослужбовців. Тож до неї звернулася жінка, у якої рідні вже тривалий час знаходяться у неволі. Зловмисниця пообіцяла допомогти, а свої послуги оцінила майже у 150 тисяч гривень. Отримавши кошти, вона зникла. На щастя, правоохоронцям вдалося її затримати. Зловмисниці загрожує до 3 років позбавлення волі.